Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі SunLarix. В сьогоднішньому відеоогляді хочу продемонструвати вам прожектор 10-ваттний від нашої торгової марки. Це найменший прожектор у своїй лінійці, але він найбільше користується попиту серед прожекторів, які підбирають для освітлення територій до 150 квадратів. В цьому відео я розповім вам, де найчастіше його встановлюють, про його особливості та режими роботи, також поговоримо про акумулятор та сонячну панель. Не переключайтесь, буде цікаво. Перш за все, цей прожектор призначений для освітлення невеликих ділянок розміром 15 на 15 метрів. Також він підійде, якщо вам потрібна підсвітка якихось входів, проходів або ж якихось доріжок. Його часто використовують для внутрішнього освітлення гаражів, тому що ви можете закріпити сонячну панель на даху та з'єднати її з прожектором за допомогою 5-метрового кабелю, який йде в комплект. Великою перевагою є те, що для встановлення такого прожектора вам не потрібно витрачати кошти та час для того, щоб протягнути кабель, як, скажімо, до традиційного прожектора. Також ви можете взяти прожектор з собою на відпочинок, тому що для того, щоб він працював, йому не потрібно бути підключеним постійно до сонячної панелі, адже в самому прожекторі вмонтований акумулятор. Складається комплект з двох частин – з самої сонячної панелі та прожектора. Сонячна батарея під'єднується до прожектора за допомогою 5-метрового кабеля та з'єднання папка-мамка. Ось так воно виглядає. Герметично вставляється та закручується. Ось, закрутили. Також ви можете від'єднати прожектор від сонячної панелі. Ось, від'єднуємо. Та взяти його з собою на відпочинок, тому що він керується з пульта і не потребує підключення до сонячної панелі. Сонячна панель в нас де полікристалічна, тобто вона заряджається не тільки від прямих сонячних променів, а від ультрафіолету. Зараз детальніше про сам прожектор. Він йде розмірами 13 на 16 см, повністю герметичний, не боїться вологи. Ось ми бачимо, в ньому влаштовано вологозахист IP67. Всередині монтований літій-залізофосфатний акумулятор. На відміну від літій-іонних, він не боїться морозу, тобто може працювати від мінус 20 до плюс 60 градусів. Спереду прожектор захищений гартованим склом. Кріпиться до фасаду за допомогою П-подібного кріплення, який йде в комплекті до самого прожектора та ось таке до сонячної батареї. Як працює даний прожектор? Він автоматично вмикається ввечері та вимикається зранку. Дає світло протягом 10 годин з моменту загорання. Сонячна панель заряджає прожектор за 4-6 годин в залежності від погодних умов. Також ми надаємо анкерні дюбелі, щоб ви не шукали, на що б то закріпити це все діло. Вам не потрібно постійно пам'ятати про те, що потрібно включити на території світло. Ви навіть можете встановити прожектор на дачі і бути впевненим в тому, що туди вже ніхто не залізе. Керується прожектор за допомогою пульта. На ньому можна примусово ввімкнути, вимкнути прожектор, встановити автоматичний режим роботи, встановити таймер на 3-5-8 годин та підкрутити та скрутити яскравість. А тепер перейдемо до завершальної частини. Гарантія на даний прожектор складає 2 роки, щоб ви були впевнені в його укупності. Відсилаємо його зарядженим, щоб ви могли прийти на відділення нової пошти, вставити в пульт батарейки та переконатись на власні очі, як він світить. Друзі, якщо вам сподобався такий прожектор і ви б хотіли ним освітити свою територію, тоді раджу замовити його в нас на сайті. Адже ми надаємо гарантію та інструкцію на українській мові. З нами ви будете впевнені на 100% в його надійності. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.